Вітаю, друзі! Я знаю, що багатьом не подобається, коли я кажу речі, які їх дратують або лякають. Так кожен раз було, коли я попереджав. Коли я попереджав про повномасштабне вторгнення і казав готувати тривожні валізи, мені казали, ти представник армії війни, ти хочеш налякати, рейтинг підняти. Я казав, ні, я хочу, щоб ви врятували своє життя. Це комусь допомогло. А хтось навпаки проігнорував, і ми знаємо, чим це закінчилося. Коли люди чекали, що реалізується обіцяна влада, травневі шашлики, реалізувалось повномасштабне вторгнення, ну що ж, їм треба було мене слухати. Коли я попереджав, що будуть удари по енергосистемі, що у 22-му році, теж багато хто не вірив. Коли ми з Євгеном Магном попереджали про проблему неповернення біженців, коли попереджав про все інше, навіть коли я казав, що буде Зеленський от звільняти Залужного, він його звільнив, теж не вірили. Кожен раз люди не хочуть вірити в це жахливе речі, яке я кажу, але, на жаль, я не той, хто приносить погані новини, я той, хто пропонує підготуватися до них. І зараз вже навіть західні експерти звертають увагу до того, що нас чекають влітку і взимку. І до цього треба готуватися, але влада не готується зовсім. Reuters пише про те, що Україна зіткнеться з дефіцитом електроенергії влітку після російських атак, бо Україна, енергосистема якої постійно зазнає російських ударів, зіткнеться з дефіцитом електроенергії та відключеннями споживачів у літні місяці. Це, до речі, прогнозує і аналітичний центр Dixie Group. Французи, до речі, теж звернули увагу на те, що французькі синтез звернули увагу на те, що Україна не готується до збільшення використання електроенергії взагалі ніяк. Навіть не проводить інформаційну кампанію з проханням зменшити. Хоча в Європі це працює і реалізується постійно. До речі, Росія протягом усієї війни атакує наші енергооб'єкти. Всі енергооб'єкти генерації передачі електроенергії і серйозно пошкодивши теплові електростанції та змусивши нашу країну збільшити імпорт, а також вдаватися до масштабних відключень споживачів, а далі не хоче зупинятися. Якщо хтось думає, що коли будуть пікові навантаження на енергосистему, росіяни не будуть бити по енергомережі влітку, вони помиляються. Удари будуть наноситись, але є проблема і споживання, коли буде дефіцит електроенергії і знову будуть відключення. В Dixie Group, до речі, заявили, що за помірних температур і відсутності нових пошкоджень на енергосистемі дефіцит потужності в години пікового споживання може досягнути 0,7 ГВт. Однак при значному зростанні температури він може збільшитись до 2,4 ГВт. І ситуацію додатково ускладнять планові щорічні ремонти енергоблоків атомних електростанцій, які мають ключову роль в енергосистемі. Як до цього готується влада, що вона побудувала, що відремонтувала, ну ми і так всі знаємо. І це не найкраща ситуація. Але головне, що і далі відсутня система, яка б могла допомогти вирішити цю проблему. Скажіть, будь ласка, хтось з вас вже бачив, як реалізується децентралізація тепло- та енергопостачання? Ні? А що ж так? Це, до речі, не тільки про літо, це ще й про зиму. Бо коли нам всі казали, треба негайно встановлювати котельні в будинках, треба негайно змінювати систему подачі тепла і електроенергії, треба відмовлятися від великих об'єктів, які будуть знищувати росіяни, наша влада казала так і нічого не робила. Я говорив з енергетиками, і вони кажуть, Україна не готова до нових ударів. Ні, ремонтувати будуть, але ніхто не готується до того, що ситуація погіршиться, як це було взимку. Бо інакше ми бачили геть інші дії. До речі, поставте запитання владі, а що у нас там з захистом енергооб'єктів? Як воно відбувається? Ну як? Ніяк. І далі якось там імітують і розпілюють гроші. До речі, нещодавно з одним з антикорупціонерів, не громадських активістів, а саме фахових, говорив, він каже, що коли після війни народ дізнається про те, скільки крали на енергетиці і на захисті, то всі династії відійдуть в бік, а історія з Міндічем, всі зрозуміють, виключно лише частина загального пазлу. І тоді ваш шок буде в шоці. Так от, це проблема, яка нас буде зараз наздоганяти. Як вирішує цю проблему влада?
Ну, хтось бачив, що будувалися котельні масово по всій країні, або, може, хтось бачив, як міні-ТЕЦ з'являються? Теж немає. Але влада зробила хід конем. Вона перекинула це на місцеву владу. А тут теж не все просто, бо є величезна кількість проблем. І одна з них, наприклад, гроші. Так, відсутність грошей. Тут, до речі, на всіх напрямках відсутність грошей. І тут є момент. Ну, наприклад, в Києві просто забрали 8 мільярдів, тому що можуть, а на ці гроші можна було б побудувати якраз би не тільки захист енергооб'єктів, а й розгалужену мережу міні-котель. Але влада в цьому не зацікавлена. Вона зацікавлена на свої напрямки це кидати. Бо якщо б було інакше, і результат би був геть інший. Ні, я розумію, що в бункері Володимира Олександровича буде і світло, і тепло, і, до речі, ще на деяких об'єктах завжди буде і світло, і тепло. Але ж кияни не живуть в бункері, і там не живуть харків'яни, львів'яні, там не живуть одесити, там ні. Там тільки Володимир Олександрович. Тому, може, йому треба якось подумати і про інших. І не забирати гроші, а навпаки продемонструвати, що він не тільки може про щось говорити, а й реалізовувати. Дати завдання і прослідити, щоб воно було виконано. Для цього треба не лише бажання, а ще й розуміння, на які напрямки треба виділяти фінансування. Ну, наприклад, що у нас з газотурбинними станціями? А що у нас взагалі зі всіма тими станціями, про які говорили ще взимку? Скільки з них вже побудовано? Скільки будується? Поставте це запитання. Здивовані будете. Дуже. І знову взимку ми будемо думати, як вижити в дикі морози. А замість того, щоб зараз підготуватися, і як, знаєте, в тому приказці, знаєш, де впадеш, підкладаєш солому. Щось наша влада або солому не підкладає, або не розуміє, де вона впаде. І це, до речі, зрозуміло чому. Некомпетентність влади, яка неефективно керує країною, проглядається у всьому, чому тільки можливо. Це величезна проблема. Більше того, замість того, щоб фінансувати абсолютно нелогічні ці кешбеки, єбачки, єдині телемарафони, Вовіни тисячі, скринінги, скролінги, поїздки на залізничній дорозі, замість цього гроші треба було б вкидати, наприклад, в створення розгалуженої мережі котелень і захист енергооб'єктів. Але цього не робиться, бо зацікавленості немає. Більше того, нема зацікавленості не лише в цьому. Якщо не вірите, запитайте у військових, як їм підняли зарплату чи ні. І, до речі, дізнайтесь, що відбувається. Що у нас там з реформою в армії? Так само, як і з захистом енергооб'єктів, і з побудовою нових мереж. Загалом ситуація дуже погана. І я можу сказати заздалегідь. Думайте про те, як і що будете робити взимку. Бо ця зима буде значно гірша, ніж попередня. Так, таке можливо. І про це кажуть всі експерти. Більше того, вони кажуть, що росіяни влітку будуть бити ще по об'єктах водопостачання, щоб створити додаткові умови, бо це не лише ситуація, яка створює проблеми українцям, а ще й буде створювати проблеми для екології і може створити епідемічні загрози. Так, може статися антисанітарія через багато причин. І вони це ж все прораховують. Цікаво, чому протидію цьому не прораховують на Банковій. От про це напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо знаєте. А зараз ви попереджені, а значить озброєні. Тож готуйтесь до літа, до зими і розумійте, що у нас попереду. Сподіваюсь, що влада теж це зрозуміє, подивившись це відео. Дякую вам, що ви дивилися, дякую, що поставили вподобайку, прокоментували, поширили і підписалися. Це важливо. Дякую, що ви підтримуєте канал. Але надважливо підтримувати ЗСУ. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді справді у України буде гідне майбутнє. Тому що ЗСУ це і є запорука того, що у України буде майбутнє. Тож гуртуємося навколо потреб ЗСУ, щоб у України це майбутнє було і все було Україна. Дякую вам. Па-па.